з'явилася така цікава інформація. Я от не можу її ні підтвердити, ні спростувати, але повідомляється, що українська ДРГ перетнула лінію фронту на Запорізькому напрямку, підійшла до місця розташування російського підрозділу, непомітно зняла вартових, спустилася в підвал, де в цей час відпочивав особовий склад ворога, і далі окупантів там розстрілювали, як в тирі. Підсумку, значна кількість вбитих та поранених. Ось такі диверсійні дії. Якщо це правда, я знову ж таки, я не знаю, чи це правда, чи це можливо. Я бачив відеодопис росіян, він про це розказував, в принципі, жалівся. Я думаю, що це правда. Це як елемент ефективний ось цієї війни, про яку, ну, в яку ми зараз будемо відверті зайшли. Це ще не окопна війна. От Залужний каже, що нам треба зробити все, щоб не потрапити в окопну війну, але, ну, свідомо зараз так 16 листопада і прохолодно вже стає, фронт заморожується. Відтак, вочевидь, робота ДРГ, ну, в такій неманевреній, скажімо так, війні, вона може бути таки доволі активною. Звісно, 100%. Ну, ми насправді не знаємо, хто це зробив. Це міг зробити хто завгодно: і сили спецоперацій, і спецпризначенці СБУ, і спецпризначенці Головного управління розвідки. Будь-хто міг це зробити, але я вам скажу так: задіються всі можливі сили і засоби для того, щоб росіяни через там, як кажуть, ленточку, да, що в них не було можливості там спокійно там пробути, да, там поспати, ну, зайшли, розстріляли, да, і так будуть робити далі. От коли колаборантів підривають, коли передають, ну, слухайте, передати, наприклад, на окуповану територію вибухівку, це надзвичайно велика робота, це теж працює ДРГ. Так, воно працює на відтяжці, да, вони переодягнені в цивільний одяг, він там видає себе за такого простачка, тра-та-та-та-та-та, щоб не бути під увагою російської контррозвідки. Задіють, наприклад, кримінальний елемент, криміналітет, який, я вам скажу, без перебільшення, працює на нас, на українську владу, і вони не погоджуються жити під окупацією росіян. Вони кажуть, да, ми кримінальні елементи, але ми не зрадники, от дослівно. І вони теж працюють над тим, щоб після війни, ви ще почуєте про це, кого вони допомогли знищити, яким чином знищити. Тобто багато людей працюють над цим. І ось ви кажете, про, щоб в окопну війну не зайти. От це дійсно такий варіант, аргумент для того, щоб знищувати росіян, завдавати їм якомога більше клопоту, тактика тисячі порізів і максимально відганяти їх від лінії розмежування. В нас роблять дрони ГУР, роблять дрони СБУ. Морські дрони робить ГУР, морські дрони робить СБУ. Багато говориться про те, що існує конкуренція між спецслужбами, тому що це от у нас такі два найбільші на слуху розвідувальні органи. Це так? Ця конкуренція А існує, а Б вона стимулює? Ну, дивіться, мені єдине, що не подобається, що багато говориться от на цю тему. От багато людей, от, ну, давайте так, моє особисте переконання, що цей пан Хмара не повинен був з'являтися, бо він, ну, не то, що розкриває свою особистість, не зрозуміло, що росіяни про нього знають, але в публічну площину я не знаю, яка логіка була для того, щоб давати можливість таких інтерв'ю, бо є там прес-служба, є там люди, які дають такі коментарі, ну, окей, не знаю, окей, хай, залишаємо, можливо, якась логіка є, я не знаю. Дивіться, є конкуренція, я поясню чому, це дійсно, це без перебільшення, такий факт. В перші місяці війни, коли щось вибухало на окупованих територіях, щось прилітало на непідконтрольну, на там далекі території, розстрілювали десь колаборантів, підривали колаборантів, то зазвичай ваші колеги-журналісти, вони почали мітатися в різні сторони, хто це зробив, хто це був. І, як правило, потрапляли на одного там бригадного генерала, який, ну і всі розуміли, що, ну, це ж розвідка зробила, звісно. А насправді велику кількість акцій робили інші органи. І їм було, бо вони себе вели дуже, так, дуже соромно, ну, не соромно, скромняшками, да? Ну, що ж будемо розказувати про це після війни, а ГУР одразу, ну, це ми зробили, да? І навіть якщо вони не хотіли розказувати, що це зробили, наприклад, СБУ, вони просто мовчали, не підтверджували і не спростовували, але за замовчення вважалося, що це зробив ГУР. От, наведомо, один з останніх прикладів такої ось роботики, да? Коли у Буданова запитали, він скаже, да, це ми, але, пам'ятаєте, гелікоптер, який пригнали з російським пілотом, всі кажуть, що це ж ГУР зробив, да? Але насправді ніхто ж не знає, мало хто знає, що першоджерелом цієї інформації і людьми, хто працював в першу чергу на цю інформацію, хто здобули її і потім передали ГУР, і потім разом з ними
дотягло до логічного кінця, але всі лаври забрав собі Гур та Буданов, це був департамент внутрішньої безпеки МВС, на секундочку. Тобто вони працювали, а про нього мало хто знає. І ось в СБУ теж вирішили, так, ні, секундочку, ми тут зараз будемо Кримський міст нарізати як ковбасу, а Буданов буде на собі всі лаври забирати собі. Ні, тому ми теж будемо виходити і про це казати. Тому ось, як тільки хтось вибухає, Прилєпін, Захар Прилєпін, це СБУ. Леонід Татарський з золотою головою вилетів на Марс, о, це СБУ. А хто там ще був? Дугін. Дугін, на жаль, там не вдалося, да? Дугіна донька загинула, хоча вона така ж сама була, це ексцес відбувся. Це теж зробило СБУ. Кримський міст – це СБУ. Тобто виходять в інформаційну площину для того, щоб показати, що це робимо ми, бо після війни вже ніхто не буде розбиратися, там, хто це, бо хочуть лаври і славу зараз.